У Макові, що на Кам'янеччині, одними з перших розгледіли переваги децентралізації. 8 сіл, а з ними понад 7 тисяч жителів, об'єднались в територіальну громаду. Самі вирішили, на які потреби в першу чергу слід витратити 5,5 мільйонів гривень, виділених з бюджету. Теперішня система формування бюджету дає нам можливість працювати самостійно, не оглядаючись на район, не оглядаючись на область. За таким же принципом розподілили свій 21 мільйон у Дунаєвецькій міській об'єднаній територіальній громаді. До її складу увійшло 40 тисяч населення, це 51 населений пункт. На 8 мільйонів закупили техніки для створення комунального підприємства «Благоустрій Дунаєвеччини», 3 мільйони витратили на флюорограф та інше медобладнання, узялись за вирішення проблеми із всюди сущим сміттям. Ми розробили проєкт по цеху сміттєроздільної лінії. Оце сміття, яке сьогодні по всіх населених пунктах, воно буде звозитися сюди на сміттєроздільну лінію. І я думаю, що ми з цією проблемою будемо боротися. Сучасні виклики та можливості децентралізації на Хмельниччині підсумував проєкт «Абетка децентралізації», який реалізовувався у краї протягом 3 місяців. Громадську дискусію ініціював благодійний фонд зміцнення громад за фінансової підтримки Американського національного фонду демократії. Є маса хороших позитивів, які на сьогоднішній день має Хмельниччина в процесі децентралізації, і сподіваюся, що в тому є і наша певна частка, тому що все-таки відбуваються вибори в об'єднані територіальні громади, а ми спільно йшли крок за кроком в процесі оформлення процедури, документації, напрацювання ось таких важелів, і все-таки вибори свідчать про те, що процес децентралізації на Хмельниччині триває. На підсумковій конференції одні ділились досвідом, інші шукали відповіді на питання, яких на старті виникає чимало. Вивчаємо вже досвід, тому що в нас ще немає об'єднаних громад, і будемо напрацьовувати свої підходи, будемо вже крок за кроком йти до об'єднаних громад. Набагато покращиться життя людей, наших мешканців. Це буде щось таке революційне, революційно нове, і ми якби з оптимізмом дивимося на об'єднання громад. Громади повинні вміти заробляти самі, і саме в цьому я вбачаю найбільшу, скажімо так, проблему, коли субвенції перестануть надходити. Громада повинна задуматися над тим, як же реалізувати те, що вони вже, скажімо, накопичили. 18 грудня вибори відбудуться у 4 новостворених громадах Шепетівського та Чемеровецького районів. Із пріоритетами визначились. Вони у всіх подібні. Можливість поліпшити інфраструктуру та осучаснити заклади освіти і культури. Об'єднання громади потрібно для того, щоб вижили перш за все такі малі села, які вже, можна сказати, занепал і знаходяться на межі знищення. Я думаю, це дасть і фінансово, і так підтримку їх підтримати, і щоб вони розвивалися. На Хмельниччині об'єдналися вже близько половини громад. Наша область включилась у процес децентралізації найактивніше, тож має більше шансів на матеріальні вливання, а громади реально розпоряджатися фінансами та природними благами.